Повертаємося у студію програми «Саба». Мене звати Єлизавета Цареградська. Ми продовжуємо обговорювати найактуальніші події в Україні. Я вже готова представити нашого наступного гостя. Це боєць АТО Юлія Толопа з позивним «Валькірія». Доброго ранку, пані Юлія. Ми з вами поговоримо обов'язково, власне, про багато цікавих моментів, але спершу я хочу сказати про новину. Саме зараз у будинку лідера руху нових сил Міхеїла Саакашвілі проводиться обшук. За словами Давида Сакварелідзе, там вибили двері, не пускають нікого на місце обшуку. Зокрема, ми зараз намагаємося зв'язатися з Юрієм Дерев'янко, народним депутатом України, аби почути коментар, власне, про те, що саме зараз там відбувається. Знову ж таки, за інформацією Давида Сакварелідзе, сам Міхеїл Саакашвілі знаходиться у цьому будинку за адресою Костьольна, 7 у місті Києві, але він перебуває на даху, його в квартиру також не пускають. Зокрема, у соціальній мережі вже є стрім з місця подій, і ми зараз можемо бачити це на екрані. І, власне, чекаємо на телефонний зв'язок з Юрієм Дерев'янко, аби почути коментар стосовно того, що там відбувається. Поки ми чекаємо, розпочнемо розмову. Пані Юлія, ну, напевно, варто зазначити те, що ви доброволець, правильно, в АТО? Але ви не українка, ви родилися в Росії. Звідки ви родом? Зі Ставропольського краю, це город Благодарний. Ви взагалі до АТО долучилися, почали брати участь у антитерористичній операції коли? Спочатку 2014 року. А чому ви для себе прийняли таке рішення? Ну, для мене це було дуже такий, як це сказати, я зрозуміла на тот момент, що я должна все-таки сделать так, как я должна, в принципе, да, это показать тот факт, что Россия была не права, когда ввела войска туда, в Украину. И я считала, что я должна была это сделать, и я, в принципе, это и сделала. Мене цікавить от юридичний момент, тому що насправді причина, чому інформаційний привід, чому ми вирішили вас запросити, це питання вашого громадянства, тому що вам не надають громадянство України, правильно? Так, вже третій рік. Третій рік. Протягом цих 3 років ви регулярно, я так розумію, подаєтесь на громадянство. А чому відмовляють? Чому відмова? По-перше, це те, що в мене немає довідки про несудимості з Російською Федерацією. Вони просять, щоб я її предоставила. А в чому проблема надати таку довідку? Перед тим, як ви відповісте на це запитання, в нас зараз вже на зв'язку є Юрій Дерев'янко, народний депутат України. Ви чуєте нас? Пане Юрію? Напевно, ще немає зв'язку, тому я, будь ласка, слухаю вашу відповідь. Есть два варианта получения этой справки. Это если я еду в Российскую Федерацию, подаю ее самолично, либо я иду в консульство Российской Федерации. Как все говорят юристы, можно там нотариально заверить любого человека, чтобы отправить его для получения этой довідки. На что мне консульство ответило, что нет, только самолично я должна прийти и подать заяву на эту справку. А прийти особисто у консульство ви не можете за яких причин? Тому що я зараз знаходжусь в розшуку. Вас розшукує ФСБ, правильно я розумію? А, власне, вас звинувачують в зміні родини і в найомничестві. І навіть на території консульства, це вважається територія Російської Федерації, відповідно, там вас можуть заарештувати. Пані Юлія, а що можна, мені цікаво, чому ви не попросите політичного притулку, до прикладу? Політпритулок я вже просила, і єдине, що мені надала Україна, це посвідку особи, яка потребує додаткового захисту. Але я вважаю, що за 4 роки своєї боротьби я вже гідна бути громадянкою цієї країни, тому це перший факт. Другий, в мене вже донька гражданка України.
І навіть те, що у вас донька громадянка України, у вас немає ніяких там підстав, пільгу, набутті громадянства. Немає. Розкажіть, власне, про цей процес, чому, зрозуміло, ви не можете надати довідку, але знову ж таки у вас така досить вагома аргументація, чому ви претендуєте на громадянство. Ще якось аргументують, можливо, є ще якісь варіанти, можливо, ви зверталися до народних депутатів. Зверталась до народних депутатів, вони також звертались до адміністрації президента, до самого президента, але відповідь одна. Це немає в мене довідки і все. Інколи взагалі депутати не отримали ніяких пояснень по цьому поводу. Я знаю, що сьогодні насправді у вас визначальний день, тому що о 3-й ви маєте прийти в посольство, правильно? В консульство. В консульство. І якщо ви там не з'явитесь, то мені підказують, що у нас є зараз на зв'язку Юрій Дерев'янко. Пане Юрію, ви чуєте нас? Алло. Доброго ранку, я вас вітаю. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, що наразі відбувається, що вам відомо? Тоді, коли порушується закон. Який закон? Закон про те, що адвокат має право бути у всього клієнта. Це порушення закону. Ви порушуєте закон на нам. Алло. Алло, ви чуєте нас? Слухайте, не порушуйте закон, тому що ви порушуєте закон. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, що вам відомо про обшуки зараз у квартирі пана Саакашвілі? Я зараз знаходжуся біля квартири. Зараз адвокатів не пускають до квартири, до клієнта, до пана Михайла Саакашвілі. Тут є люди Служби безпеки України, які мають шеврон, які не представляються, які говорять про те, що начебто відбуваються слідчі дії. В той самий час адвоката не пропускають, грубо порушуючи Конституцію. Грубо. Тут присутні поліцейські, які не виконують вимоги закону також і не забезпечують того, щоб адвокат міг безперешкодно міг бути присутній для свого клієнта. Просто фізично перешкоджають адвокатам потрапити до свого клієнта. Адвокат показав своє посвідчення, свій договір, абсолютно все. Вони тут там брешуть по 5 години. Вони тут 10 півгодини, про те, що є якісь старші. А поліція замість того, куди ви штовхаєте? Не штовхайте мене, будь ласка. Не штовхайте мене. Я його не штовхаю. Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, окрім поліції, хто ще присутній? Я тут стою. Поліція замість того, щоб брати і дивитися за порядком, зараз намагається, в тому числі і мене штовхати, як народного депутата. Номер на поліцейського, який намагається штовхати. Зараз я продиктую, щоб зафіксувати це як порушення закону. Пане Юрію, у нас є інформація, що окрім поліції там також присутні працівники СБУ та підрозділи Альфа. Чи це правда? Так, ми не знаємо, які це підрозділи присутні, але зараз номери соломів, їх ми фотографуємо, вам зафіксуємо. Це ті люди, які зараз тут порушують закон. Які тут стоять. Інформаційний ресурс «Лівий берег» також написав про те, що Саакашвілі, він перебуває зараз у будинку, власне, де відбуваються обшуки. Що вам відомо? І нібито навіть лунали прогрози про те, що він може вистрибнути з даху, де цей будинок. Знов зараз вийшла людина, якась невідома тут. І знову розказує про те, що вона не хоче пропустити адвоката. А як аргументують, чому не пускають? А вони це аргументують те, що вони отримали таку команду. Тут присутні певні працівники Генеральної прокуратури і присутні працівники нібито СБУ. Але ніхто не представляється. Поліція, яка тут спецпризначенці, які приїхали, ми їм пояснюємо, що є адвокат, є документи, є договір, є все. Є тут активісти, є стрім. Я народний депутат, дивлюсь, щоб закон виконувався. І свідомо представники СБУ порушують закон, не пускаючи адвоката. А поліція цьому сприяє. Мало того, ще намагається тут штовхатися, і в тому числі певні дії відношення навіть до мене здійснюють. Пане Юрію, а що зараз відбувається у квартирі? Тобто туди зайшли силовики, вони виламали двері? Я зараз знаходжусь біля квартири, буквально перед входом у двері квартири. Тут знаходяться озброєні люди з пістолетами, з автоматами, в балаклавах. Пане Юрію, а на вашу думку, скажіть, будь ласка, причини і мотиви такого обшуку, які підстави?
підставі одні Порошенко дав команду Грицаку і Луценку вчинити тиск на Саакашвілі. Зараз вони знаходяться тут і чинять цей тиск. Нам не можуть надати жодного документу. Ні про те, що тут відбуваються слідчі дії, ні про те, що є ухвала суду, ні про те, що відбувається тут обшук. Жодного ніякого документу. От ми вимагаємо дуже простих речей. Якщо тут є слідчі дії, ніхто, крім адвоката, присутній не може бути. Але адвокат має бути присутній по закону, надаючи правову допомогу. Якщо тут немає слідчих дій, то я, як народний депутат, я маю право бути присутнім. От ні, Пане Юрію, а от ми зараз бачимо, вони не можуть. Зокрема, на відео, що там відбуваються насправді сутички певні. Ви що там зараз бачите? Тобто, наскільки ситуація зараз критична? Сутички відбуваються, коли ми говоримо про сутички, то адвоката фізично не пускають. От є люди, а внизу, можливо, сутички відбуваються, просто ми внизу не бачимо, тому що ми знаходимося біля квартири безпосередньо. От, але такі дії влади, такі дії Луценка, такі дії Грицака провокують сутички. Це абсолютно очевидно, тому що ми не хочемо мати беззаконні і свавілля, яке тут зараз відбувається. І це свавілля відбувається просто на наших очах, на стрімах, на всіх. Он знімає людина, нас так само тут з автоматом ходить і не може нам надати документи про те, що тут реально відбувається. Я вас зрозуміла, ми вам дякуємо, пане Юрію. Допустити адвоката, щоб надавати звичайну правову допомогу. Ми вам дякуємо за коментар. Ми слідкуватимемо за розвитком подій. Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Юрій Дерев'янко, народний депутат України, розповів власне про те, що саме зараз відбувається на вулиці Костьольній, 7 у Києві. Там тривають обшуки у квартирі Міхайла Саакашвілі. Ми продовжуємо слідкувати, будемо безумовно вас інформувати про усі новини, про всю інформацію. Повертаюся до нашої розмови. Пані Юлії, не можу вас не попитати, власне, ваше ставлення. Що ви думаєте з цього приводу? Я навіть не знаю, що про це сказати, тому що, про всю ситуацію з Саакашвілі це все вже понятно, що це план просто Порошенка і все. Насправді в нього дещо схожа ситуація з громадянством, його позбавили, вам не хочуть надавати. Повертаючись до нашої розмови, запитання, яке я вам задавала, це те, що сьогодні у вас ось визначений день, ви маєте з'явитися у консульство о 3-й годині, правильно? Так. У випадку неявки, на що чекати? Навіть не знаю, тому що взагалі-то це моя ідея. Туди піти, розумієте, бо іншим шляхом я не отримую цю довідку. І, приходится туда идти сегодня. Если я не пойду, просто я не получу этой справки. А она мне нужна по закону України. Тобто, чи є можливість, що вас можуть просто-напросто арештувати? Так, і, власне, взагалі забрати це з країни? 50 на 50, розумієте? І, тут нельзя говорить, что что-то произойдет именно хорошо, что-то произойдет плохо. Это все зависит от решения консульства. Если консульство будет действовать по закону Российской Федерации, то они имеют право меня и депортировать. Пані Юлії, розкажіть, будь ласка, про те, чим ви, власне, зараз займаєтесь. Ми розуміємо, що ви намагаєтесь отримати громадянство, але разом з тим ваша діяльність як добровольця АТО, тобто ви чи збираєтесь ви повертатися? Зараз в мене закінчився останній контракт. Це контракт був підписаний з 58-ї бригади полугодичний. Я вже знаходжусь на гражданці в місяць. Не знаю, якщо повертатись, то там через кілька місяців, якщо буде потреба, дійсно. Знову ж таки, повертаючись до все ж таки реалій нашої країни, от ви хочете отримати громадянство, тобто ви хочете тут жити. Ви людина, яка воювала за цю країну, відстоювали її інтереси. Як ви оцінюєте загальнополітичний стан в країні, умови? Тобто ви хочете тут жити і, напевно, вони вас влаштовують чи як? Я, по-перше, хочу тут жити, тому що я віддала 4 роки за цю країну. В мене донька гражданка України, і я хочу, щоб моя дитина жила в цій країні. Разом з тим, все ж таки, ситуація в АТО, вона досить таки резонансна і дуже багато чого говорять і самі добровольці, які повертаються. Зокрема, серйозне питання постає, і ми постійно про це говоримо, коли бійці повертаються сюди у більш-менш мирне життя, в них є проблема з реабілітацією, з тим, аби як пристосуватися до цього нормального життя. От ви, як людина, яка безпосередньо це все пройшла, що ви можете сказати? Це дуже складно, коли ти повертаєшся, так можна сказати, на гражданку.
Во-первых, ты не знаешь, что тебе делать, ты не знаешь, куда тебе идти. У тебя появляется сразу куча каких-то вопросов, и нет людей, которые могли бы тебе помочь, кроме близких. Держава, соціальні якісь органи, вони ніяким чином не допомагають. От, наприклад, ну зрозуміло, що ви як особа без громадянства, в принципі, не можете на щось претендувати, але можливо ваших побратимів, яка ситуація? Ну, большинство моих побратимов, они не обращаются к психологам, либо какие-то реабилитации, потому что большинство психологов, которые сейчас работают с атошниками, по статистике они просто не понимают, и все. Ну, все ж таки, це вже не перший місяць, далеко не перший тиждень це все триває. І ми постійно говоримо про те, що в нас недостатньо досвіду, безумовно, і ми не знаємо, як з цим впоратися, але все ж таки вже досить тривалий час минув. І невже за цей час досі немає розуміння, як ладнати з цим? Ну, я не можу відповісти, тому що я насправді не знаю, я ні з ким не працювала і ні до кого не зверталася. А не звертаються тому, що, в принципі, ну, можливо, звернулися і не отримали належної допомоги? Так. Чи... Більшість з цього. А як організувати, от, наприклад, ваше життя? От ви повернулися, так, ви зараз живете у Києві, правильно я Так. розумію? І чим ви займаєтеся? Ну, тобто, потрібно якось... Зараз я виховую дитину, борюсь за гражданство і ще питаюсь якийсь вуз себе знайти, щоб поступити вчитись. Але ж потрібно якось забезпечувати своє життя, заробляти гроші. Так. Ну, тобто, що ви плануєте робити надалі? Зараз ще не знаю, ну, поки шукаю собі якусь роботу, таку, щоб мені подобалось. А якщо говорити про ваших побратимів, коли вони повертаються, чим більше всього вони там займаються? Ну, тобто, Вдома? напевно, вони намагаються якось абстрагуватися від цієї тематики. На жаль, більшість відсотків демобілізованих, вони просто психологічно не витримують, і більшість просто починає пити. Це статистика. Я вас зрозуміла. Ну, пані Юлія, ми, власне, ви говорили про те, що насправді після того, як ви опублікували інформацію, зокрема в соціальній мережі, про те, що у вас таке скрутне становище і ніхто не може вам допомогти, вже є якась реакція з боку влади? Можливо, вам вже хтось пропонує допомогу? Це дуже цікаво, тому що зараз поступають дзвінки, приходять смс-ки о том, що обращайтесь к нам, мы вам поможем. Это вплоть от правозащитных каких-то органов до миграционной и заканчивая там какими-то помощниками народных депутатов, самих народных депутатов и адміністрації президента. Всі говорять про те, що ми готові вам допомогти. Ну, це все, що вони говорять? Вони говорять, напевно, не знаю, принесіть якісь ще документи, от завтра, оформлено. Просто це от такі от загальні фрази, ми вам готові допомогти. Так, міграційна сама сказала, що вона не питала в мене цієї довідки. Зараз є там коментар від працівника Державної міграційної. На що я була дуже вражена, тому що, ну, хлопці, ви самі мені 3 рази відповіли по бумагам юридично, що в мене не вистачає. Тобто у вас є на руках навіть ці докази, які засвідчують те, що вони вимагали, а в коментарі у вас у соцмережі це заперечують, так? Міграційна служба. Ну, напевно, лишається лише побажати вам наснаги і сили у цій нелегкій боротьбі. Я думаю, і разом з тим, враховуючи ці всі дзвінки, ви все одно сьогодні підете у конкурс. Звісно, піду, тому що, ну, насправді, моя історія вже триває там 3 роки. Якщо хтось хотів би допомогти, він би допомог. А зараз кричати і рвати на себе рубашку про те, що я тобі казав, я тебе допоможу, там, і ще якісь там дуже цікаві коментарі є. Ну, якщо б людина хотіла, вона би допомогла вже. Я вас зрозуміла. Дякуємо вам за розмову. Юлія Толопа, боєць АТО з позивним «Валькірія», була сьогодні у нас у гостях. Ми зараз перервемося на декілька хвилин, потім повернемося у студію, тож не перемикайтесь.